Родинна трансплантація від матері до сина. У Чернівцях уперше провели пересадку нирки. 41-річному чоловіку життєво необхідний орган дала його 60-річна мати, а медики провели операцію абсолютно безкоштовно. Тож, що зараз із пацієнтами? Як відбувалася пересадка та чи будуть відтепер проводити на Буковині такі операційні втручання і надалі? Дізнавалася моя колега. Трансплантувати катастрофічно необхідні для здорового життя органи тепер можна і на Буковині, бо ж вперше за всю історію в Чернівецькій обласній клінічній лікарні відбулася пересадка нирки від родинного донора. Якщо ви пам'ятаєте, що близько півтора року тому назад, чуть менше, також за цими столами, ми вперше в цьому закладі охорони здоров'я виконали операцію на відкритому серці. І сьогодні надзвичайно приємно повторювати ці слова. Вперше на території Буковини виконана родинна трансплантація. Спільно із львівськими колегами лікарі провели операцію, яка тривала близько 5 годин. Життєво необхідний орган 41-річному пацієнту дала його рідна 60-річна мати. Зараз вони почуваються добре, але на період реабілітації будуть знаходитися під наглядом лікарів. Трансплантація для цього пацієнта проведена цілком безкоштовно. Абсолютно. Як для пацієнта, так і для їхніх родичів. Абсолютно безкоштовні. Всі трансплантації органів, які будуть виконуватися в обласній клінічній лікарні, вони будуть проходити абсолютно безкоштовно, за це платить держава. Те, що у Чернівцях почали і планують надалі проводити трансплантацію органів, добре для всіх тих буковинців, які цього потребують. Адже після проведення операції потрібно пройти курс реабілітації, який у кожного триває по-різному, розповідають лікарі. У зв'язку з тим, що центр наш запрацював, кожен, хто потребує трансплантації органів, може звертатися до нас, отримати перелік обстежень, отримати консультацію трансплантолога і заключення, що вони потребують цієї трансплантації і стати на лист очікування. Подальшому дані кожного пацієнта вносять до загальної бази реєстру. Та що найголовніше, за наявності необхідного органу, який підходить організму хворого, проводять трансплантацію. На сьогоднішній день в Чернівецькій області 112 хворих, які знаходяться на діалізі. Тобто це кожен хворий потенційно потребує трансплантації нирки. Це ми говоримо тільки про нирку, не говорячи про трансплантацію інших органів – печінка, легені, серце. Сподіваємося, що такий стрімкий розвиток трансплантації в Україні, який набрав швидкість останніми роками, він призведе до того, що суспільство повернеться так обличчям до трансплантації, до цих хворих, які потребують трансплантації, і ми зможемо активніше працювати в цьому напрямку. Даяна Грубер, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.